З ім'ям Аллаха Всемилостивого, Милостивого. Дорогі співвітчизники, віряни, звертаюся сьогодні до серця кожного з вас у ці важкі часи, часи війни Росії проти України, яка розпочалася з окупації Криму. 23 люте – це день пам'яті Номана Челевиджі-хана, видатного сина кримсько-татарського народу, людини честі та самопожертви. Його шлях починався у темряві, в умовах поневолення, невизначеності, бездержавності. І сьогодні наш народ, наша нація знову перебуває у складному становищі, болісному періоді. Майбутнє Криму здається невідомим. Невідомим здається і наше майбутнє в цих історичних обставинах. Але якщо подивитися реалістично, крізь призму історії пророка Муси, мир йому, який 40 років блукав пустелею, ми зрозуміємо, що це було не покаранням, а підготовкою. Ці роки були необхідні, бо народ мав зміцнитися, внутрішньо очиститися, навчитися відповідальності та єдності. Саме так я бачу і наше становище сьогодні. Це не критика інституцій чи окремих людей, це констатація факту. Ніхто не поверне Крим за нас, ніхто не вибере нашу землю замість нас. Ми повинні накопичити сили, ми повинні бути готовими духовно, морально, інтелектуально і фізично, щоб у визначений час ступити на свою рідну землю. І тоді, коли ми будемо готові, Всевишній дарує нам перемогу. Так, цей шлях важкий. Так, сьогодні він може здаватися комусь недосяжною мрією. Але ми повинні пам'ятати ту кров, яка була пролита. Ми повинні вірити, що вона була пролита недаремно. Ми повинні довіряти мудрості Всевишнього, який веде народи крізь випробування до мети, що перевищує наше тимчасове бачення. Нехай кожен із нас докладає своїх зусиль на цьому шляху. Нехай кожен чітко сформулює в своєму серці та розумі мету повернення, гідність, свобода. І тоді, за волею Всевишнього, наш народ завершить своє блукання, як завершив його народ пророка Муси, мир йому. Ми віримо, ми пам'ятаємо, ми боремося, ми робимо своє на своєму місці і наближаємо той момент, коли правда восторжествує. Вірте, що цей день настане. Вірте, що Всевишній обов'язково дарує перемогу тим, хто проявляє терпіння, стійкість і щирість. Світла пам'ять Номану Челевиджі-хану. Нехай Всевишній помилує його та всіх попередників, які загинули на шляху правди та істини. І сила нашому народу. Крим – це Україна. Наша боротьба продовжується.